новини на телеканалі «Віта». Вечір добрий усім. Останній робочий день тижня був таким. Вічна пам'ять землякам-боронителям. Міліцейська кров чудодійна. Ура, канікули! У калинівському «Ягуарі» знову втрати. Двоє його бійців, 35-річний Валентин Білошкурський та 29-річний Віктор Ліпський, загинули у Слов'янську. В тому гелікоптері, що збили вчора сепаратисти. Вінничанина Валентина Білошкурського поховають завтра на центральному міському кладовищі. А сьогодні пам'ять військових, які загинули на сході країни, вшанували депутати міської ради. Хвилиною мовчання розпочалась чергова сесія міськради. Так депутати вшанували пам'ять 12 загиблих під Слов'янськом військових. Їхній вертоліт 29 травня збили сепаратисти. Серед вбитих – двоє бійців Вінницького Ягуару. У відповідь на дії терористів силами АТО було здійснено артилерійський та авіаційний обстріл території, з якої вівся вогонь. У результаті група злочинців, причетних до обстрілу, була знищена. Але в цьому гелікоптері було двоє вінничан. Це прапорщик Валентин Васильович Білошкурський, житель міста Вінниці, і прапорщик Віктор Володимирович Ліпський, житель Калинівського району. Всі витрати по похованню вінничанина Валентина Білошкурського міська рада взяла на себе. До того ж, депутати підтримали рішення про надання матеріальної допомоги пораненим учасникам антитерористичної операції, а також родинам загиблих у ній військових. Розмір матеріальної допомоги встановлений в сумі 29,5 тисяч гривень. В разі загибелі військовослужбовця сім'ї надається матеріальна допомога в сумі 119,8 тисяч гривень. Голосували депутати і за перейменування вулиці Іванова. Тамтешні мешканці попросили назвати її на честь Героя Небесної Сотні Максима Шимка. Це така ініціатива, я би сказав, громадськості в першу чергу. І, звичайно, ми повинні піти на зустріч цій ініціативі. І, а якщо говорити взагалі про самого Максима, ми всі знаємо, що він досить був активною людиною і патріотом був, і тому ми не можемо залишити це питання поза увагою. Для зміни назви вулиці потрібно немало часу, але, як запевняють в мерії, її мешканцям процес не дошкулятиме. Змінювати адресу в документах можна буде поступово. Ім'я Максима Шимка вулиця носитиме вже у вересні. Ірина Дідух, Віталій Білоконь, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Сьогодні у вінницьких школах пролунав останній дзвоник. Він сповістив про завершення навчання 34 тисячам школярів. Щоправда, для одних це чергові канікули, а от для випускників починається нове, доросле життя. Цього року їх у місті 1995. Під дощем вони прощалися із «Альма-Матер». У народі кажуть, дощ у дорогу на щастя та на радість. Олена Гукдалі. Керівник Розбаріна Ольга Анатоліївна. На долю, на щастя, одинадцятикласники пройшли коридором рушників, які тримали батьки. Перша вчителька, перший дзвоник, перше прочитане слово – все це вже позаду у майже 2 тисяч вінницьких хлопців та дівчат, які сьогодні прощались із рідною школою. Почуття я не можу навіть вам передати, тому що ми чекали цей момент 11 років. Ейфорія. Поки що. Ну так, да, поки щастя. Що. Свобода. Да, якась ейфорія, але потім, звичайно, на випуску, напевно, накотить якесь відчуття якоїсь печалі за те останній день школи. Останній раз ти бачиш всі знайомі лиця, останній раз ти бачиш знайомі лиця вчителів, ну, в ракурсі учениці. От закінчили ми ці муки, але сум через те, що закінчилось дитинство разом з цим. Одинадцятикласники, їхні батьки та вчителі не шкодували оплесків, не соромились сліз, вітаючи один одного із таким водночас щасливим та сумним днем. Важко відповідально бути мамою випускника, адже всі сподівання, надії, дуже хочеться, щоб збулися по відношенню до наших дітей. Коли ми випускаємо щороку своїх учнів, то нам здається, що вже таких учнів ніколи в житті не буде. Таких гарних, талановитих, приємних. Ну, взагалі, звичайно, шкода.
Шкода розлучатися і Ользі Розмаріній. Це її перший випускний клас. 7 років вчителька була разом із своїми дітьми. Пригадую, як напружені моменти, так і веселі. Останніх, каже, було більше. Працювати з дітьми – це все одно задоволення. Як би це важко не було, задоволення від їхньої віддачі. Коли ти бачиш ці очі і все те, що, ну, як вони реагують на твої дії, як вони потім елементарне там, вітають з ним народження, або просто скажуть «доброго дня». Цього року 246 випускників вінницьких шкіл отримали золоту медаль, 52 – срібну. Виконуючи обов'язки міського голови Сергій Моргунов усіх привітав із завершенням навчального року, вчителям подякував за працю та побажав гарно провести відпустку, а випускникам – достойно пройти іспити. Можу сказати з гордістю, що наші діти молодці в цьому році. 350 стипендіатів Вінницької міської ради. 2919 призерів різних олімпіад різних рівнів. Молодці, однозначно вражаючі результати. Результати сьогодні підсумовували і першокласники. Аврора Щеглова каже, перший рік у школі дався їй добре, окрім одного. Мені було важко читати. А от у Іллі Авдєєва з цим проблем немає. Навіть на останній дзвоник він прийшов із книжкою. Я люблю книжки просто дуже. А зачем сьогодні на останній дзвоник прихопив? Щоб почитати трошки. Ось урок, ось останньої лінійки. На останню лінійку ретельніше за всі готувалася першокласниця Марія Островська. Вишиванка, віночок – все як годиться. У неї відповідальна місія. Я встала у котрій годині, це десь 7 часів. І я готувалася для того, щоб бути гарною, і щоб я дуже гарно розказувала віршик. Щоб не згубились ми поміж людьми, щоб часто поверталися до школи. Тож зараз дзвоники вам подаруємо. Ми, щоб не забули стежечку знайому. Аби випускники гарантовано не забули знайому стежку, першокласники кожному з них причепили маленький дзвіночок. Хотілося заплакати щоразу, коли нам говорили якісь слова. Дивлячись на своїх дітей, звичайно, і сльоза сьогодні йде, хоча й щаслива. Іспити попереду, а плани на майбутнє у деяких вже є. Не хочеться прощатися зі школою, але, звісно, розумію, що доросле життя ще попереду і потрібно, щось в житті закінчується, але почнеться щось нове. Хочу вступити в Одеську національну юридичну академію і там тренуватися, займатися спортом. Головне – здобути професію, ну і в майбутньому дуже хочеться усиновити, ну, приблизно 12 діток. Можливо, більше, якщо зможу з тими справитись. Аби мрії збулись, випускники запустили їх у небо. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Та й перший день літа, також дитячий, весь світ 1 червня згуртовується навколо захисту підростаючого покоління. У Вінниці воно перетворюється на свято радості та надії. Малеча стає центром уваги дорослих. Але відчути тепло батьківських сердець можуть, на жаль, не всі. 217 дітлахів у нашому місті позбавлені їхнього піклування. Саме їх цьогоріч запросили до Палацу дітей та юнацтва. В переддень свята його вихованці влаштували концерт, а керівники міста принесли малечі подарунки тих, хто завершив навчальний рік на відмінно, ще й преміювали. Традицію стимулювати школяриків до навчання започаткували у минулому році. Антонюк Ілля. Ольховий Віктор. Я дуже би хотів, щоб ви гарно вчилися, щоб ви отримували багато цікавих знань. І саме головне, впевнено йшли по цьому життю. Бажаю вам здоров'я, щоб ви були щасливими, щоб ви завжди були усміхненими, як той смайлік сьогодні на цій сцені. І зі святом вас! Благодійність у погонах. Вінницькі міліціонери поповнили банк донорської крові для важкохворих дітей. До благодійної справи долучилося майже 150 правоохоронців. Кров здавали впродовж 2 днів у рамках акції під назвою «Краплина крові заради життя». Деталі у нашому наступному відеоматеріалі.
кров задля спасіння дітей, стати донорами напередодні Міжнародного дня їхнього захисту вирішили майже 150 вінницьких міліціонерів. Допомогти в першу чергу прагнули важкохворій малечі, яка знаходиться в реанімаціях чи лікарнях міста. Кожен виявив таке бажання, тому що в сьогоднішній ситуації в країні такий підйом і такої громадянської позиції, патріотизм. І, а що стосується дітей, то тут не може жодна людина стояти осторонь. Для прапорщика міліції Дмитра Дегтярука здача крові – справа не нова. Каже, донором стає вже восьме. Вперше наважився, коли необхідно було рятувати рідну людину. Мені кров здаю не вперше. Так якось склалося, що просто хочу допомагати людям. І це теж допомога. Колега Дмитра, капітан міліції Василь Васильчук, теж не новачок у цій справі. Кров здає третій раз в своєму житті, тому не переживає і точно знає, що робити далі. Вони потім спокійно все нікуди не бігти, не перевтомлюватися. На роботі відносяться з розумінням, вихідний день дають, все нормально. Потреба у донорській крові надзвичайно велика, каже головний лікар Вінницької обласної станції переливання крові Оксана Банах. Донорство взагалі у нас в області безкоштовне. Ми лише відшкодовуємо грошову компенсацію за харчування. Грошова компенсація становить на сьогодні 36 гривень 50 копійок. Донорську кров збирають у рамках акції «Краплина крові заради життя». За рахунок цих резервів поповнять запаси дитячих лікарень. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта». На цьому не завершуємо, маємо ще багато цікавого. Справа великого махінатора невмируща. Голубий вагон стає розкішю. Торт рятує казкових пухнастиків. Реєстрацію сільгоспземель спрощено. Тепер українці можуть здійснити її не тільки за місцем розташування земельної ділянки, а також і в інших структурних підрозділах, що діють в межах областей. Наказ підписав міністр юстиції Павло Петренко. Фактично, це перший крок із впровадження принципу екстериторіальності у сфері надання адміністративних послуг та повернення селянам їхнього права на землю, зазначають в Мін'юсті. Крім того, в аграрних регіонах, де особливо гостро стоїть питання з реєстрацією прав на нерухоме майно, створюють мобільні групи реєстраторів. Вони будуть їздити по районах та населених пунктах, де є найбільші черги, та впровадитимуть відповідну реєстрацію на місцях. Вінничани вчергове стали жертвами спритних ділків. Фірма, що мала кілька назв, пропонувала людям послуги із працевлаштування та оренди житла. За це брала чималі гроші, втім свої зобов'язання не поспішала виконувати. Ошуканими вважають себе щонайменше 30 громадян. Їхні заяви сьогодні знаходяться в міліції, ведеться досудове розслідування. Чим же заманювали довірливих клієнтів, розбиралася Ростислава Зарубінська. Алла Сінькова – одна з тих, хто в пошуках житла став клієнтом фірми «Інтекс Компані». За інформацією про квартиру, що здається, вона віддала 800 гривень. З моменту укладання договору пройшло кілька днів. Втім, обіцяного житла так і не дочекалась. Зараз прагне повернути гроші. Каже, це прописано в договорі. Вчора з вами домовлялись, не буде квартири, якщо мені не підійде. Я зможу прийти і забрати кошти. Ні, треба писати заяву на директора. Ні директор, ні касир, який мав видати ці гроші, не беруть трубку. Скористатися послугами фірми вирішили. Вийшла вінничанка Світлана. Каже, донька при надії, тож терміново шукали зручне житло. Ми віддали гроші і в той же день мали зустрітися ніби як з хазяйкою квартири. Прочекали з 7 до 9, в мережі не з'явилась ні хазяйка, ні представники компанії. В одному приміщенні з ріелторами знаходиться і товариство «Стройіндустрія Компані». Більше того, мають спільні телефони. Та й угоди укладають ті ж самі працівники. Відрізняються тільки набором послуг. «Стройіндустрія Компані» пропонує допомогу у працевлаштуванні. Вікторія Колесник за послуги менеджера заплатила 350 гривень. Бачите, зовсім інша компанія. Тут ззаді калькуляційна карта. Тобто по жодному з пунктів не дали, не надали ніякої інформації. Тобто без нічого. Прийшла, просто-напросто взяли гроші, дали чек, інформаційний, тобто інформацію надали і все. Виходить, в одній особі і директор, і бухгалтер, і той, хто працює в офісі, тобто дівчинка, от сидить, Наташа, як її звати, вона і міняє всім своє ім'я. Вона не говорить, як її звати в реальності. Тобто ніхто нічого не знає, ні паспорта, нічого ніхто не говорив. Тобто мало того, що я прийшла з дитиною, я хотіла швидше, і от я собі, як дурочка,
повелась. Аби повернути гроші, ошукані люди зібрали з-під офісом компанії, з якими уклали договір, ба більше викликали міліцію. Щоправда, дії правоохоронців не надто збентежили тутешніх працівниць. Коментувати ситуацію вони відмовились. Вагітну жінку обманули. Прокоментуйте, будь ласка, яким чином ви складаєте договори і як виконуєте свої обов'язки? І яка все ж таки назва вашої фірми? «Стройіндустрія компанії» чи як там? Чи «Індекс компанії»? Девушка, я разрешение на то, чтобы меня снимать, снимали, не давала. Не, покажи, свої лицеха, люди дивляться. За словами слідчого Марії Гусак, законодавством не забороняється фірмам надавати інформаційні послуги, а саме це пропонувалось у договорі. Люди підписували не тільки його, а й акт виконаних робіт, що свідчить про відсутність претензій. За оцінкою слідчого, юридично договір складений грамотно. Це ускладнює процес доведення неправомірних дій підприємців. Юридично претензій клієнта згідно договору немає. Однак той факт, що вже існує понад 30 заяв, звернень до правоохоронних органів, свідчить про наявність у діях винуватих осіб ознак злочину, передбаченого статтею 190 Кримінального кодексу. Правознавці кажуть, махінатори часто користуються юридичною неосвіченістю людей. Ті ж договорів уважно не читають, а більше сприймають слова на віру. Люди, які отримують ці кошти, вони надають або торгують, по суті, сподіваннями людей або надіями. Тобто людина приходить з якимись надіями отримати щось або задурно, або, наприклад, на якихось кращих умовах, ніж, скажімо так, решта. І від того, отримавши цю інформацію усно, не переконавшись в тому, що документи, які він укладає або підписує, говорять зовсім про інакше, вона дійсно ці сподівання вона обмінює на свої гроші. Якби вони більше приділили часу саме вивченню умов, я сумніваюся, що вони б взагалі підписували цей договір, тому що в самому договорі, документі, які підписували люди, взагалі не йдеться мова про оренду, йдеться мова про надання послуг з інформативних, тобто підшукували інформацію стосовно вільного житла, яке можна орендувати. Якщо слідство доведе шахрайство підприємців, їй загрожують до 5 років позбавлення волі. Що ж стосується повернення грошей клієнтам, то, кажуть фахівці, судова тяганина може тривати роками. І не факт, що результат буде на їхню користь. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, Олександр Малий, телеканал «Віта». Квитки на потяги подорожчають на 20%. Підвищувати тариф «Укрзалізниця» збирається в 2 етапи – спочатку у липні, потім – жовтні цього року. Ціна проїзду полізе вгору в усіх категоріях пасажирських вагонів, окрім СВ і поїздів «Інтерсіті Плюс». Але вартість перевезення багажу і вантажу залишиться колишньою. В «Укрзалізниці» пояснюють, тарифи переглядають, тому що пасажирські перевезення ось уже який рік здійснюються із нульовою рентабельністю. А ціни на обслуговування потягів ростуть. Уже розроблено відповідь проект наказу Міністерства інфраструктури України. Він має пройти процедуру узгодження з іншими міністерствами і відомствами і лише потім буде поданий на державну реєстрацію. Востаннє вартість проїзду в потягах підвищували в жовтні 2013 року. І наразі вона залишається найнижчою серед країн СНД. І до більш приємних новин. Каскар потрапляє у світ своїх фантазій. Там його зустрічають дивовижні істоти – рожеві пухнастики. На них нападають злі мурахи на вогняному драконі, але добрий каскар рятує тваринок. Щасливі пухнастики віддячують своєму покровителю казковим тортом. Ось таку історію розповідає оновлена вітрина Рошенівської цукерні. Ляльки та декорації, зроблені вручну, змінюються тут щопівроку. Тематика кожного разу нова, однак завжди проста. Солодощі та дитинство. Подобається. І ще воно подобається тим, що це розказується про казкаря, що він писав казку. Дуже подобається. Я завжди радію, як дитина. Ви знаєте, це такі емоції приємні. Мені здається, і дорослим, і дітям дуже приємно. І дуже велике таке, підтримка велика. Дуже тяжко зараз на серці, як дивишся телевізор і про наші події. То трошки отакого підтримати настрій і якийсь такий, знаєте, оптимізм треба. Отож, хто не бачив солодку казку, ходіть і подивіться на казкову вітрину. А якщо щось впустили з сьогоднішніх новин, не біда, переглянути їх ще раз можна на сайті, адреса якого зараз з'явиться на ваших екранах. Я ж бажаю на завершення сьогоднішнього випуску усім приємних вихідних. І пам'ятайте, Віта, то живий телеканал нашого міста. Щодня по будням о 19-й говоримо лише про актуальне. Зокрема, за мить про погоду на день завтрашній. У
цю суботу у Вінниці буде хмарно, дощитиме, місцями гроза та град. Вітер поврив, поривчастий, змінних напрямків – від 5-10 метрів за секунду до 15-20. Нічна температура повітря – 15-17, вдень – 21-24, вище нуля.